Привіт, Мел. Вітаю. Я дуже рада тебе бачити. А, взаєм. Цьогорічний у нас відбір був дуже емоційним для всіх. Для нас, для артистів, для глядачів, для тебе також. Мій психотерапевт добре зробив. Ти спочатку відреагував на результати дуже так... Злісно. Так. Потім вибачився. Потім попустило. Так. Чому була така твоя реакція? Та тому що я, звичайно, така сама людина, яка не завжди може обрати свій спектр емоцій, які на себе одягнути. А в якісь ми іноді просто не влазимо. По-перше, ми реально самі обираємо емоції, як ми можемо відреагувати. У мене не вийшло, тому що це якраз момент, коли ми приїхали додому, це батьки, родичі і всі дуже, знаєш, такі в деструктиві всі починають про це говорити, як це правильно, а як це мало статися, а що щось несправедливо. І це дуже сильно накручує. Я просто піддався такій хвилі. Чи задоволений ти собою на нацвідборі? Чи все тобі сподобалось твоє виконання, постановка? Як ти відчував себе на сцені? Мені все сподобалось. У мене немає якихось нарікань або на сам номер, або на щось ще такого. Ні. Тому що я все це контролював, і починаючи від номеру, починаючи від ідеї, яку я приніс Руслану Махову, закінчуючи класним звукорежисером, з яким я постійно був в контакті. Щось було не так, я завжди його викликав на сцену, просив щось відчекати. У мене зі звуком все було прекрасно. Хтось жалівся на звук. Так. Я викликав звукаря на сцену і казав, давай розберемося, в чому проблемка є. Чи було тобі важко виступати в Лісабоні? Чи думав ти, можливо, про хейт в той час? Як тобі? Не думав. Взагалі ні. Так. Там немає такого хейту, який відбувається на нацвідборі. Всі країни своїх учасників дуже сильно підтримують, кого б не обрали. І нам є чому повчитися у них. Бо оця ментальна складова українців обісрати своїх, вона дуже деструктивна, вона якась така трошки хвороблива. Саме бажання своїх же і обісрати, і потопити. Навіть коли перемогли вже Альона Жеріхейл, той кіпіш і той шквал негативу, який кинувся на дівчат, я взагалі проти такого будь-якого подібного булінгу. Ми можемо казати щось конструктивне, якісь робити зауваження, якщо ми того хочемо, ну тому що ми всі ж люблять написати. У мене така думка. І вистрати її, коли вона нікому не потрібна. Ну, якщо ви хочете, ну хоча б пишіть це якось конструктивно, не ображаючи, не переходячи на особистості. Тому що в коментарях неслося щось дуже жахливе. Погоджуюсь з тобою, навіть я коли робила допис фото з дівчатами, навіть на моїй сторінці почалось щось навіжене. Але чи не відчував ти якийсь, можливо, тиск на себе, коли був безпосередньо в Лісабоні? Ні, ніякого тиску не відчував. Єдиний тиск – це тоді був не червоний хідник, а якийсь там бірюзовий. Бірюзовий, так. Та, тоді був тиск лише з боку російської преси, яка підкрадалася і хотіла задати якісь питання. Але моя команда стояла по ту сторону доріжки і завжди мені там за людьми махала. Туди, ага. Тоді на прес-конференції, здається, хлопець представився, що він з Литви, литовська преса. І задавав провокативні питання. Тобто це така, з боку наших конче сусідів, це така звичайна практика. Вони завжди люблять якось підісрати. Вони постійно роблять вигляд, що вони з іншої країни. Звичайно, це ж треба, да? Щоб робити вигляд, що вони з іншої країни. Україна на Євробаченні є завжди прикладом, тому що ми завжди посідаємо такі досить високі місця. Але що відчував ти в той час, коли посів 17-ту сходинку? Я плакав разом з командою. Ті, хто були в складі команди на бокстейджі, ті якось, знаєш, всім було складно. Але тим, хто на сцені, було складніше. Тому що всі розуміли, що все, що виливається, воно ніколи не виливається на команду, воно виливається на артиста, який на сцені, друге, на його склад, який також знаходиться на сцені. Що я зробив? Я тоді напився. Я пам'ятаю своє перше інтерв'ю, коли я вийшов до публіки, і я не міг зв'язати двох слів, і тоді мені дзвонила моя мама і каже, а я дивлюсь, ти хорошо тяпнув, да? Я кажу, да. От, потім я не передивлявся з того моменту це інтерв'ю. Пам'ятаю, що я там танцював. Отак було. Складно тобі було? Складно, але найпрекрасніше, що відбулося, це те, як зустріла українська делегація тебе вже тут, в Україні. Зустріли, як сказав Андрій Данилко, як Юрія Гагаріна, як його зустрічали, типу. Все, о, це Україна.
Це було дуже яскраво, тому що це була купа преси. Це той випадок, коли місце не означає народну любов. Я дивився, як зустрічали, наприклад, як зустрічали Карія, як зустрічали Лорін. Я дивився два відоси з аеропортів. Не те. Зовсім. Ну, тобто народна любов залишилась, і це тобі допомогло? Звичайно, пережити? Звичайно. Не так. Те, що допомогло пережити, а поїхати далі в тур. Тобто, коли в тебе є оцей баланс всередині, і тим паче твоя публіка або глядачі тебе підтримують цей момент, то звичайно, це по суті така як психотерапія. Тебе в цей момент не булять, а навпаки підтримують. Це для мене стало шоком. Тому що коли ми вже отримали 17 тоді місце, ми думали, о, все, зараз нас зустрінуть, як Торвальд рознесуть в хлам, зараз почнеться. А ні, такого не було, тому що всі чітко розуміли, що це дивна історія 17 місцем була. Вона для всіх була абсолютно однозначно дивною. Тому нічого, потім зібрав концерт в Берліні і приїхало не тільки там українська діаспора, ні, там було дохрена людей з європейських країн. Конкурс, він ж забирає багато ресурсів. Та життя забирає багато ресурсів, так що тепер не жити. Але ж ти повернувся вдруге? Ну да. Чому? А чому ні? Ну, от безліч же разів, це ж таке, ну, понятно, що це цікаве питання, чому. Ну, а у мене реально логічна відповідь на це запитання, як у одесита. Питання на питання. Чому ні? Ну, а тут є якесь обмеження? Обмежень немає. Народилася пісня, є якийсь свій меседж, у тебе є бажання, сили та ресурс. То чому ж не спробувати? Тільки тому, що ти вже був дорогу молодим, я молодий. Ну, чому ні? Чому не спробувати? Чому ще раз не показати? Як вважаєш, чому в Україні саме нацвідбір і Євробачення є такою гострою темою для хейту? Тому що у нас більше нічого немає. Ну, а що у нас ще є? У нас єдина мета – обістрати когось на Євробаченні, за когось повболівати. І оце сприйняття конкурсу як олімпійські якісь ігри, як футбол, або ти виграєш, або ти дно. Ну, зараз це все одно трохи змінюється, але чесно, після цього скандалу, як налетіли на Альону з Джері, то я розумію, що не так і змінюється. Не змінюється. На твою думку, який має бути ідеальний представник на Євробаченні? От, щоб його взагалі не хейтили? Та немає такого. Такого не існує і не буде, і слава Богу, що такого не буде існувати. Якщо будь-який представник або артист викликає до себе байдужість, то він вже не артист, він не має права називатися артистом. І його ніхто не назве артистом. Якщо ти викликаєш будь-які емоції, або позитивні, або навіть негативні, ти цікавий. Поговоримо трошки про твої плани. В тебе скоро буде концерт у Львові. Я тебе запрошую. Але я тебе прям реально запрошую, тебе хочу бачити на своєму дні народження. Що ще нового чекати? Що ще нового чекати? Дуету нового чекати. Я ж сам його вже, я ж намагаюся це втримати себе. Але, дай Боже, зараз це складеться. Непогано це складається. І є вирогідність того, що ця артистка, ця європейська співачка, буде на моєму концерті 11 квітня. І зараз ми ведемо перемовини, вона підтвердила те, що 11 квітня в неї вільне. І я стрибав по своїй кімнаті, бігав, тішився. Тому сподіваюся, що це все вийде. Дует вже заплановано, але дуже хотів, щоб ми були присутні разом і змогли вперше заспівати. А от хто не може казати? Хто не може? Да. Ага. Бо я нам планую потримати інтригу більше, ніж тиждень. Ага, зрозуміла тебе. Добре, такі творчі плани в тебе. І якщо підсумувати нашу розмову? Єдине, що можу сказати, її пісні відомі українцям. Відомі? Європейська співачка? Так, європейська співачка. Пісні якої відомі для українців. Одна з цих пісень, вона була просто, ну, вона звучала скрізь. Наприклад, для мене, чому я так тішився, коли ця співачка підтвердила, що 11 квітня не вільне. Чому для мене це було так сильно всередині розірвало? Тому що коли я був ще малим, я з мамою поїхав в Європу тоді вперше. Просто, знаєш, як на екскурсії. Це був 2012 рік. Ми з мамою, я вперше побував в Європі, і її пісня в той момент з кожного утюга. Просто з кожного. І так, як ця пісня тепер у мене асоціюється з моїм таким, ну, дитинством, з першою поїздкою в Європу з мамою, я розумію, що це частина мене. І тепер, коли я зробив дует з цією співачкою, мене, ти що, ну... Вообще. Вона була на Євробаченні? Ні, не була, вроді. Ну, напишіть у коментарях, що це за співачка. А це ти заінтригував. А про що пісня буде? Про стосунки між двома. Окей. Про любов. Про масштабну любов. Тобто не про кохання, а дійсно про любов.
Угу. Добре, тоді будемо чекати. Мені ой, вже... мені самому. Я сам собі розрекламував і тепер самому хочеться ще таке більше не послухати. Ну і якщо підсумувати нашу розмову, то як думаєш, чи вартують оці 3 хвилини на сцені Євробачення такого пекельного хейту і витримки такої? Звичайно, так. Угу. Звичайно, так. По-перше, Євробачення для артиста, для того, хто або починає свій шлях, або, ну, давай так, про тих, хто починає свій шлях. Він корисний тим, що ти зіштовхнешся з усім і одразу. І тут є момент твоєї витримки, твого дійсного бажання бути артистом, бо тут на цьому моменті ламаються всі. Угу. Так само, як моя участь ще там в X-Factor, це все тебе... У тебе завжди там такий момент відбувається, ти або луснеш від цього напливу, від того булінгу, від задач, які перед тобою, або ти винесеш їх класним шлейфом після себе і будеш артистом. Бо всі біжать, розумієш, всі біжать за перемогою і ніколи не виграють в подальшому. Тобто це дуже короткострокова історія. Але при цьому всі бажають перемоги, при цьому не бажаючи і не полюбивши досі скелелазання. От всі хочуть нагору забратися, при тому ми не любимо лазити. А що б ти порадив артистам, які, можливо, і ти ще повернешся на національний відбір? Сподіваюся, як запрошеним гостем. Ага. Тобто вже не як учасником? Ну, мені б хотілося, щоб так. Не підеш більше на Євробачення? Хотілося би запрошеним гостем. Окей, окей, зрозуміла тебе. То що б ти порадив тим артистам, які планують взяти участь безпосередньо конкурсанти? От я думаю, що 100% будуть всі стикатися з хейтом. Як це взагалі витримувати? Ніяк. Я тобі скажу так. Ти або хочеш здійснювати свої мрії, або ти хочеш давати дорогу тим, хто більше хоче за тебе. І обирати лише вам. Ви або хочете реально цього, або не хочете. Або ви боїтеся, або не боїтеся. Ніяк не треба з цим справлятися. Просто розумійте, що ви хочете від цього життя. Зрозуміла тебе. Дякую тобі велике за і я зараз так. Подарую нарешті подарунок. У мене ж вийшов щоденник так. Ментального здоров'я. Мені це дуже потрібно. Я знав. Він називається «Я є». Це саме моя річ, розроблена мною, затверджена з психотерапевтами діючими в Україні. Uh-huh. І тут дуже багато малюнків, які можна розфарбовувати. І в це вкладено реально, напевно, і всі мої якісь знання. І чому, знаєш, чому я це зробив? Коли в мене були ще панічні атаки, я в той момент думав, боже, а що ж такого було б, що інші не зробили? Що мені тоді б допомогло. І це пов'язано не тільки з панічними атаками, там, боже, та з будь-чим, з поганим постійним настроєм, з якоюсь апатією, з якоюсь невірою в себе. Тому це тобі, ти будеш брати і кожного вечора, коли ти приходиш, відповідати на дуже нетипові питання, які ти, в принципі, сама б собі ніколи не задала. Ну, тому що наш мозок не так працює трошки. Будь дякую ласка, тобі дуже, це дуже класно. Будь здоровою. О. І досягай ще більше всього. Дуже тобі дякую.